Ви щось робите? Ви сидите в кабінетах, чекаєте, поки ми проїзд зробимо, пенсіонери. Як вам не стидно? Мешканці Білецької громади разом із депутатами зібралися під стінами адмінбудинку з рядом вимог. Особисто від нас лунали заклики до Дмитра Васильовича. Робимо все в законний спосіб. Є, я би навіть сказала, то таким словом, як дискримінація між людьми працюючими. Подивитися, одній премії 6 тисяч, друга не так голосує на сесії. Дві хвати, три. Отак ми з тим і боремося. Особисто мені наболіло те, що в Білецькій ОТГ не чують молодих людей. Жоден молодий фахівець громади не залучається до роботи в Білецькій сільській раді. Особисто до мене Дмитро Васильович Малик сказав, ваше завдання тут розвалити громаду і ви мені мішаєте працювати. У мене до вас питання, Дмитро Васильович, яке моє завдання розвалити громаду, якщо я в ній живу, я хочу тільки кращого. З людьми він працювати не може і не має права. Він унижає нашу гідність. Чинний голова громади, за словами її мешканців, серед іншого, не реєструє медичні автомобілі та не вирішує проблему транспортних перевезень. А важливі питання на сесіях, як і звернення тамтешніх депутатів, просто ігнорує. І це, переконані люди, зовсім не сприяє розвитку громади. Таке враження, я сьогодні це говорив, таке враження, що ми живемо в первісному общинному ладу, де керівник громади абсолютно не рахується з думкою ні депутатів, ні людей, а приймає тільки ті рішення, які потрібно. Але знову ж таки, ми бачимо, сьогодні розпал COVID-19, не реєструються автомашини, які держава далека область виділяла ці машини. Усі ці вимоги люди висловлювали перед сесією Білецької сільської ради, аби не допустити подальшого свавілля влади. Малика геть! Малика геть! Геть Малика! Геть!